Стімарол Прозет презентує новий смак. Лимонна прохолода з унікальною комбінацією лимонів і ментолу. З блакитними кристалами Прозет, які гарантують вам ще свіжіший подих. Стімарол Прозет. Той, що з блакитними кристалами. Знов ти. Ніякої цибулі. Тепер тільки Стімарол Прозет. А де ж троянди? Добрий вечір, друзі. В студії з вами Андрій Плахотнюк. Сьогодні збірна України з футболу в наднапружному, найдраматичнішому матчі проти росіян зуміла вибороти нічию і отримала право грати в іграх плей-офф за вихід до фінальної частини Євро-2000. Ми вітаємо з цієї визначної події всіх прихильників спорту України і українців за межами нашої країни. Та це була тільки перша частина нашого сьогоднішнього вечора. Спортивний уікенд на Першому національному триває. Незабаром розпочнеться подія, що, звичайно, є однією з головних в світі спорту не тільки на цьому тижні. Ну, я не думаю, що він складеться дуже легко, але я гадаю, що він переможе. Симпатичний мужчина, взагалі-то. Це по-перше. По-друге, я б йому побажала дуже багато успіхів в тому, щоб він достиг багато, достигнув багато побід в своїй житті. Ну, все найкраще. А так, взагалі, він витягнув, можна сказати, Україну на світовий рівень. Машина. Хороший парень. Во-первых, это наш парень, українець, да. Хороший очень, боксер класний. Он просто не то, что он доказал, что он сам хороший профессиональный боксер, но в то же время он показывает, что он же стоит за всю Украину, доказывает, что на Украине есть хорошие спортсмены. Герой наш. Вони якби підіймають імідж України на міжнародній арені. Ну і класно деруться. Я думаю, не більше 4 раундів і Кличко переможе. Вся ця історія відбудеться без нокдаунів. Містер нокаут зробить свою справу. Віталік, ми вболіваємо за тебе! Прогнози, як кажуть, це діло дуже важке, але я певен, що Віталік переможе в цьому бою. Віталій Володимир Кличко, це, звісно, для України, ну, дуже великий вклад в боксі зробили. Ну, я сподіваюся, що вони далі пойдуть і будуть вже боксувати. Тобто дійдуть до тих 2-3 чоловік, які вважаються елітарнішими. Тобто Холіфілд, там, Стівенс. Найтяжче багато, там не буває слабких суперників. І там кожен удар він все може вирішити. І тому я, звичайно, буду вболівати за Віталія, але хочеться побажати йому все-таки удачі. І щоб він не схибив і цей раз і показав свої найкращі якості в цьому поєдинку. Віталій Кличко або Ед Махоун. Хтось має зійти з дистанцію. За всю спортивну кар'єру українець не програв на професіональному рингу жодного бою. Махоун теж. Проте американець має 2 нічиї. Віталій всі поєдинки закінчив перемогами нокаут. Ед Махоун теж. Суперники гідні один одного. Обидва прагнуть стати абсолютним чемпіоном світу. Хто з них виявиться кращим? Козацька рада. Мужність. Гідна свободи.